Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті надії» в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. У Китаї молодь зобов'язали піклуватися про людей похилого віку. Біг – це життя. У Вінниці 65 учасників дводобового марафону змагалися за перемогу над собою. Почесне донорство. Медики стверджують, здавати кров – справа не лише благородна, але й корисна. Відтепер турбота про людей похилого віку є обов'язком для китайської молоді не тільки в моральному, але й в законодавчому аспекті. Це, зокрема, передбачено у новому законі про захист прав та інтересів людей похилого віку, що нещодавно набрав чинності. У документі чітко прописано, що члени сім'ї зобов'язані піклуватися про духовні потреби людей похилого віку і не мають права нехтувати ними або холодно ставитися до них. Злочином буде вважатися дискримінація, образа, погане ставлення і домашнє насилля над людьми похилого віку. Ті члени сім'ї, які не живуть постійно разом з представниками старшого покоління, повинні часто відвідувати їх. Проте, наскільки часто, в законі не уточнюється. В іншому випадку, батьки, які вважають себе обділеними увагою дітей, мають право подати на них в суд. Не забули автори закону і роботодавців, яким наказано гарантувати права працівників на відпустку і відвідування родичів, які знаходяться у них на утриманні. До кінця цього року кількість людей похилого віку досягне, як очікується, 202 мільйони осіб. Передбачається, що до середини століття кількість старих людей може досягти близько 500 мільйонів китайців, що становитиме більш як третину усього населення країни. Люди, які регулярно здають кров, переносять інфаркт десятки разів рідше, ніж ті, які кров не здають, стверджують фахівці з Фінляндії. Українські медики говорять, здавши кров, донор зміцнює серцево-судинну систему і включає функцію самооновлення організму і, відповідно, продовжує свою молодість. Американські вчені доводять, що донори на 30% рідше страждають від серцевих нападів. Чому ж в Україні донорство не набуває масової популярності, адже ця процедура не лише рятує чиєсь життя, а й покращує стан здоров'я самого донора, дізнавалася Олена Козленко. У відділеннях заготівлі крові столичних лікарень традиційні черги охочих здати кров. Порядок для багатьох знайомий. Спочатку обстеження, за 20 хвилин сама процедура. Гурт «Авіатор» в Охмадит ходить вже як на роботу. В повному складі. За 3 роки стали почесними донорами. З дітьми, яким допомогла їхня кров, особисто не знайомі. Все, що отримують – сухий пайок та державні 16 гривень, які дорахують до пенсії за почесне донорство. Але не цим керуються в бажанні допомогти. Це свято. Це таке саме свято, як вийти на День Незалежності на Майдан. Це коли дійсно, от правильно сказала, це ти даруєш частинку себе, даруєш частинку свого життя. Деякі зірки української естради також притримуються таких позицій. Мовляв, ніхто не застрахований від нещасть, і гроші та успішність не забезпечать недоторканості в момент катастрофи. Ніхто із нас не знає, що може случитися завтра з нами, з нашими близькими. Всі можливі катастрофи, аварії, вони постійно на кожному шагу. Ми не знаємо, кому завтра із нас може понадобитися кров. І ми можемо самі оказатися в реанімації, хтось случайний посторонній спасе нам життя. Ми з дружиною були донорами і ще будемо обов'язково. Вважаємо, що це обов'язок кожного свідомого громадянина України. А ось Артур Боса, український шоумен, здає кров вперше. Почувши про омолодження організму, чим саме корисна дана процедура, вирішив стати в майбутньому народним донором. Ти віддаєш частичку свого тіла. І я думаю, що от це є істинна благотворительність. Не матеріальна, а от іменно фізична. Страх через добру справу самому підчепити недугу – одна з причин непопулярності донорства в Україні. А от майже половина тих, хто все-таки на це наважується, на етапі аналізів за станом здоров'я відсіюється. Та потреба в крові лише зростає. Все залежить від вас, все залежить від суспільства. Це не від Міністерства охорони здоров'я, не медицини, не від служби крові, залежить від кожного з нас. Якщо ти прийшов і привів донора,
Це дуже гарно. Аби популяризувати в українців благородний статус донора, громадські організації запустили сайт електронної бази донорів крові, де кожен може або допомогти, або знайти допомогу. Для цього потрібно вказати область, в якій вам потрібно знайти донора, групу крові та резус-фактор. По закінченню ваш запит надсилається всім донорам, що підходять за параметрами. Ті, хто зіткнулися з проблемою нестачі крові, наголошують, державі потрібен спеціальний національний центр крові з сучасним обладнанням і надійними лабораторіями. А поки громадські активісти і медики закликають українців не боятися донорства, адже краплина крові здатна врятувати життя. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії. Ще один захід направлений на покращення здоров'я нації. В Україні пройшов пілотний соціально-освітньо-діагностичний проект «Відкрий своє серце», завдяки якому жителі Чернігівщини, Кіровограду та Кривого Рогу мали змоги перевірити стан здоров'я серцево-судинної системи. В кожному з трьох міст кваліфіковані співпрацівники Національної медичної академії імені Шупика проводили безкоштовну ультразвукову діагностику. За 6 днів роботи медогляд пройшли близько 2000 українців. Детальніше Катерина Філіпчук. В Україні пройшов благодійний пілотний соціально-освітньо-діагностичний проєкт «Відкрий своє серце». У трьох містах України – в Чернігові, Кіровограді та Кривому Розі – місцеві жителі мали змогу перевірити стан серцево-судинної системи. Обслуговували українців професійні медпрацівники з Національної медичної академії імені Шупика. За 6 днів медогляд пройшли 1850 чоловік, які отримали не тільки медичну допомогу одразу на місці, а й гарні поради, як лікуватись. Наплив пацієнтів був великий, вибір была весьма репрезентативной, как вы видели по первому докладу. Было очень много интересных случаев. Потому что оказалось, что недостаточно населения информировано о том, что существует такой пилотный проект. И они по привычке идут, покупают те же самые препараты, они приходят к врачу и не берут рецепт на частичная оплата этих препаратов, которые бы они могли получить. Лікарі кажуть, що завдяки цьому проекту людей ще й інформують, що зволікати з проблемами власного здоров'я не варто, адже це може закінчитися летально. Совершенно не зря, совершенно не случайно в фокусе образовательно-диагностического тура «Открой своє серце» була избрана именно группа сердечно-сосудистых заболеваний, поскольку во всем мире Украина здесь не исключение. Это ведущая патология с точки зрения роста і заболіваємості, і впливання на смертність. Рівень серцевих захворювань у всьому світі підвищився більше, ніж на 20%, і причина майже скрізь одна. Відсутність звички медичного огляду, природній процес старіння та неправильний образ життя. Проєкт показав, що не дивлячись на немалу кількість відвідувачів, українці ставляться більш байдуже до свого здоров'я, аніж представники інших націй. Особливо це стосується молодшого покоління. Але якщо вірити відповідям опитаних, то 89% з них запевняють, що не палять, понад 40% не вживають алкоголю. Однак половина респондентів зізналася, що фізичними вправами не займаються. Спортом не займаюсь, бо нема часу. Статистика показує, що близько 30% жителів України не мають свого робочого тиску. 62% взагалі не слідкують за ним. Кожен третій українець жаліється на болі в серці або понижений тиск. За минулий рік Україна посіла перше місце серед європейських країн по рівню захворюваності та смертності через серцево-судинні проблеми. Люди, в свою чергу, запевняють, що такі показники непрості, адже довіряти, кажуть, нікому. Дуже багато подделок сейчас в данный момент находится в аптеках, и не все врачи высококвалифицированы, к сожалению. Когда не звернуться, то какая-то проблема. То нема того, то не знает диагноза, то еще какие-то проблемы. Позитива мало. Хтось незадоволений, а хтось навпаки. Але як би там не було, не варто відноситись до медичних працівників категорично негативно. Адже вони ті люди, які можуть застерегти вас від незворотних наслідків і врятувати життя. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії. В Україні гостро стоїть проблема питної води. Домінуюча кількість українців п'є воду з забруднених річок. На сьогоднішній день непридатну для споживання воду вживають більше 65% українців. Основні причини неякісної води – старі водогони, які вже давно потребують реконструкції, забруднення річок, з яких вода потрапляє до осель, застарілі методи її очищення. Та найбільшою проблемою є те, що нинішні норми не дозволяють контролювати якість питної води на міжнародному рівні. З цього приводу в столиці прийшла конференція, на якій представники з Ізраїлю демонстрували нові проекти для введення ізраїльських методик водних технологій для України.
Є кілька поширених рішень. Перш за все, це пропаганда серед населення економити воду, більш ефективно її використовувати. Однак, все це не збільшить надходження води до водоканалів. І другий спосіб – це нові водні ресурси, опріснення, очищення води та інше. На конференції зазначили, що 80% хвороб українців викликані саме забрудненням питної води, тому забезпечення населення чистою водою для багатьох міст є однією з пріоритетних проблем. Представники України сподіваються, що співпраця з Ізраїлем піде нашій країні тільки на користь, а ситуація з питною водою в Україні зміниться на краще. Далі про те, чому в Сербії випускники школи відмовилися від урочистих костюмів, як в Росії каратимуть тих, хто пропагує одностатеві відносини, та які бувають наслідки, коли засинаєш перед комп'ютером на робочому місці. В короткому огляді. Випускники гімназії сербського міста Пірот вирішили відмовитися від дорогих суконь і костюмів на випускному вечорі, щоб віддати заощаджені гроші нужденним. У ході акції школярі та викладачі зібрали 3,5 тисячі доларів, які передали трьом сім'ям з тяжкохворими дітьми. 12-річному Янаку, що хворіє дитячим церебральним паралічем, 11-річному хлопчику, який переніс 7 операцій, та 5-річній дитині, що хворіє на ДЦП. Після урочистостей у гімназії випускники пройшли по центру міста у футболках з написом «Твої 5 хвилин блиску, чиєсь ціле життя». Випускники розповідають, що вони хотіли зробити щось таке, щоб їх запам'ятали, а також дати приклад наступним поколінням. «Ці гроші, які я віддав би за дорогий одяг, який хто зна, коли б ще вдягнув, я можу віддати тому, кому дійсно це необхідно», – розповів один з випускників. У Німеччині службовець банку переказав на рахунок клієнта понад 222 мільйони євро, заснувши під час роботи. Чоловік мав здійснити переказ на 64 євро, але задрімав, залишивши руки на клавіатурі. Натиснувши у вісні на кнопку 2, він переказав на рахунок 222 мільйони 222 тисячі 222 євро. Помилку незабаром було виявлено та виправлено. У результаті інциденту була звільнена 48-річна працівниця банку, в чиї обов'язки входив контроль за діями співробітника, що заснув. Жінка, яка пропрацювала у банку 1986 року, звернулася до суду, наполягаючи на тому, що фінансовий переказ було схвалено помилково, а не зі злого наміру. Суд оголосив звільнення незаконним, визнавши достатнім покаранням оголошення догани і вимагав поновити співробітницю банку на робочому місці. Російська Держдума ухвалила закон про заборону пропаганди нетрадиційних сексуальних стосунків серед неповнолітніх. Згідно з документом, не допускається пропаганда нетрадиційних сексуальних стосунків серед неповнолітніх, що виражається у поширенні інформації, спрямованої на формування у неповнолітніх нетрадиційних сексуальних установок. У разі порушення заборони для росіян передбачається ряд досить великих штрафів – до 1 мільйона рублів. Поправки передбачають також відповідальність для іноземців. Якщо бажаєте, щоб ваш малюк так само швидко вирішував задачки, як тато, швидше додавайте у раціон фолієву кислоту. Головний секрет фолієвої кислоти – вітаміну В9 – полягає в її назві. Фоліум латині означає «листя». Лікарі доводять, листя зелених рослин – основне джерело цього вітаміну. Тому фахівці радять частіше включати у свій раціон страви зі шпинату, цибулі порею, спаржі, щавлю, ревеню, крес-салату та іншої зелені. Вітамін В9 необхідний для розподілу клітин, для розвитку всіх органів і тканин. Він бере участь у процесах крові. Зазвичай лікарі призначають фолієву кислоту тим жінкам, які ще лише планують зачаття. Фолієва кислота особливо потрібна у перші 12 тижнів вагітності. У цей період формується головний мозок плоду і його нервова система. Закладаються розумові здібності. Згідно з даними компанії Google, яка проаналізувала інтернет-запити з України за останні 3 місяці, цього літа українці все більше шукають відпочинок у рідній країні. На першому місці розмістився Крим, де потік туристів збільшився в третину і вже приїхав мільйонний відпочиваючий. На другому місці – Туреччина. Хоча останнім часом багато нарікають на сервіс і заворушення в країні. Радує, що п'ятірку лідерів закривають рідні Карпати. За останній час в Криму значно збільшився рівень комфорту і сервісу, так як багато готелів пропонують покращені номери, розважальні програми для дітей і дорослих, спа-процедури і курортне лікування, а також харчування на будь-який смак, відзначає керуючий курортного комплексу «Аквамарин» Олена Лебедєва. Окрім Криму, в десятку курортів потрапили Болгарія, Греція, Єгипет, Чорногорія і Хорватія. Останні в десятці – Бердянськ та Одеса. До речі, на жаль, тільки 32% українців зможуть дозволити собі відпочинок цього літа. У Вінниці 65 учасників дводобового марафону змагалися за перемогу над собою. В заході приймали участь не лише молодь, але й тим, кому за 60. Адже даний марафон не має вікових обмежень, до того ж його учасники впевнені, що біг – це життя.
Вінницький парк «Дружба народів» об'єднав учасників шести країн на п'ятому чемпіонаті України з вододобового бігу під назвою «Самоперевершення». В першу чергу 65 бігунів змагались за перемогу над собою. Раду з Кишинева випало приймати участь у змаганні під першим номером. Проте він не вважає, що саме це стане запорукою його перемоги. Я буду побідителем, тому що буду сам з собою зрівнюватися. І це перший раз, і кожен раз треба увеличувати свою планку. Тому ми кожен будемо побідителем. Є мечта. Я хочу в цьому році бігати тільки сутки. Через год две сутки, и, может быть, в Нью-Йорке есть 6-часовой бег и 10-дневный. Самое главное, сейчас идет борьба не с кем-то, а только со своим организмом. Потому что двое суток – это само превосхождение. Если организм готов к этому, он может, и его надо еще кормить, поить и дать ему отдыхать вовремя, в свое время. Если человек это все преодолеет, превозможет, зробить так, як організм може витримати, він победитель. Полячка російського походження Антоніна Фронь участь у змаганні доводить, що вік не головне, адже молодість – це стан душі. У свої неюні 60 років за останніх 9 місяців пробігла 35 марафонів. Ну, біг, я дуже люблю його. Тобто, я не професіонал далеко, але я вірю в те, що ми завжди юні. І от хочу це удовольнити на себе, що це правда. Мне 61 физически, я думаю, что нужно все-таки никогда не помнить об этом веке и стараться быть юным до конца дней здесь на земле. Чемпіонат складався з 48, 24 та 12-годинного забігів. Вінницькі організатори потурбувались, аби участь у марафоні була комфортною та сприяла перемозі кожного. Голова Комітету по фізичній культурі та спорту у Вінницькій області задоволений, що дводобовий забіг на території України проходить лише у їхньому місті. Наталя Онуфрійчук, Андрій Порхун, Вінниця, Вісті Надії. Нехай ваше життя буде активним. Залишайтеся завжди в формі. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре!